центрі йдемо, так? Угу. Як тільки заїхали, сині двері такі, бачите? Та-та-та, то туди, дивіться. Всім привіт. Я приїхала ставити брекет. Мене Андрій привіз. У нас зараз за 5:10. Мені страшно, я боюсь, а я йду. І так, брекети поставила. Тепер мене свистяче, шепляче буде інакшим. Зараз я дуже замерзла, чекаю таксі, тому я брекети вже покажу вдома. Так, я вже вдома. Ой, зараз в мене буде така розмова, трошки більш дивна, тому що дуже важко говорити. В общем, я просто покажу. Так. І отак я буду посміхатися. Ужас. Так мені ще просто дуже незвично. Я думала ставити міні-брекети. Це набагато менші такі штучки. І вони з замочками. Але їх носити 3 роки. І я передумала. Видно горбинку? Отак незвично робити, кусати теж. Я сексі. Ну, коротше. Такий позитивний початок влогу. Важко говорити, тому що коли я хочу губи докупки скласти, вона все натирає там. Так. Вставляю вам сюди чарівним чином кадри, які я чуть-чуть зазняла в процесі. Там небагато, чуть-чуть. Так, отакі мені дали щіточки почищати брекети. В общем, отаку щіточку мені дали. Дай мені. Андрій тут прийшов, того я відволіклась. Ставлюся. Така щіточка. Ну, кажи, що? От. Їх дві штучки. Дві штучки, одна, друга. І віск дали, зараз відкрию. Вирішили піти в нашу кімнату. І ось такий віск. Він такий м'ягенький, бачите? Я змогла його надколоти. І якщо мене буде натирати, оцим воском мазати. Ну, поки я ще не сильно жестикулюю ротом, губами, то не дуже натирає. От. Перший раз їм. Один кусь вже зробила. Відчуття зразу, що кров з якогось ясно потекла. Ну, ладно, от у мене гречка. Обід мій. Гречка, овочі, тушені. Мега дивно. Просто відчуття, це, що брекети, це все їжа, яка застрягла. Якщо розслабитися і не думати про те, що їжа це застряг, брекети це застрягша їжа, і що їжа застряє в брекетах, то в принципі можна їсти. Жувати можна. Але дуже незвично стискати зуби. Дуже незвично. І так більше натирає. На лівий бік більніше жувати. Відчуття, що я давлюся. Блін, ця їжа застрягша. Аля. Що можу вам сказати? Треба звикнути їсти.
От, наприклад, гарбуз, він взагалі м'який. Він прям тане в роті. І ти не розумієш, чому ти жуєш, а він тане в роті. Коротше, дуже дивно. Рідні зубки. Ну, ніби там. Бо я відчуваю їжу. Угу, брудні. Щас доїм буду чистити. І я знову включаюсь, я оце жую і думаю, цікаво, я потім навчусь нормально жувати назад через 2 роки. Боже, так дивно. От брекети прям створюють дискомфорт під час жування. Таке відчуття, що ти і брекети хочеш зажувати. Прийшов Андрій, сказав, що йому подобається, що видно, мені ще незручно говорити, але я думаю, що це просто від незвички, я ще звикну. Він трохи важко. Ой, так, треба звикнути до цієї посмішки, то закінчиться. Вставлю вам сюди фотографії до-після, як я фотографувалася, вже не буду чекати. Ще якось відео вставлю сюди. Андрій зараз перекусить і завезе маму, тому що мама допомогла, мама посиділа з Максимчиком, так би прийшлось Максимчика з собою тягнути, він би там не витримав. Да. Давайте так, я перекушу, трошки відпочину, прийду в себе, бо в мене була й дуже голова, і розкажу вам, як це все відбулося. Так, в общем, народ, те, що я хочу зараз показати, трохи неестетично. Але хто захоче брекети, тому це важливо. Я поїла. Дуже багато їжі зустріла отам от зверху. Я прям полоскала рот приблизно десь 10 раз. І разочок пройшла з щіткою. Ось так легенько. Що можу сказати? Почали набрякати, ясно. Зараз я вам покажу. Кому не цікаво, перемотуйте. Бачите? Отак. Тут ні. Зверху ні, а знизу дуже. Оце от знизу такі бугорки, це все набрякче, ясно. Прям такі прям набрякче. Вони болять. Але знаєте, в мене головна біль, і я думала, в мене головна біль від того, що я голодна. Я прийшла, вроді би перекусила, головна біль прийшла, а зараз я відчуваю, що головна біль наростає дуже. Дуже візки болять, от прям дуже болять. Надіюсь, це не від зубів, але скорше за все. Тому що зуби, ліва частина верхніх зубів вже почала боліти. Нижня, просто такий дискомфорт легкий. Поки мої хлопці відпочивають в кімнаті, я вирішила вам записати відео. Я нічого не можу їсти. Взагалі, як тільки я отак складаю зуби, дуже болять. Прям седація, як після седації. На верхні зуби я не наносила віск. Нижні зуби я їла банан і йогурт на вечерю. І мене дуже сильно почало натирати. І я на нижні зубки нанесла де-не-де віск. От. Тому що брекети, не знаю чому, вони самі по собі якісь трошки гостроваті. Як це було? Я приїхала в клініку до свого лікаря, сіла на кушетку, в нього була асистентка. Асистентка мене підготувала, вона так, все-таки ставили на верхній, вона перший зуб, другий, і далі клики, і туди всередину. Всі зуби чимось протерла, тоді чимось синеньким зробила, я сполоскала рот, це синє було дуже кисле. Тоді чимось блідо-блідо-кремове, коротше, щось. Тоді це все підігріла, знаєте, як пломбу ставлять, таку штуку підставляють, яка світить і пікає. Підігріла 4 зуби оці дальні, і після того вже мені поставили так на одну половину брекета, тоді те саме зробила з цією частиною челюсті, і
та сама маніпуляція. Поставили в брекети. Тоді після того, що вставляли такі тампони, було хріново, що язик віднімає, тому що, знаєте, таку штучку вставляють, яка забирає слюні. І вона зазвичай відчуття, що холодом дує. І в мене прям все заніміло внизу. І коли мені сказали зімкнути челюсть, я не могла зімкнути челюсть, тому що в мене губи нависли на брекети, і я не могла це зрозуміти, я не відчувала. Загалом потім вона бере таку дугу, всунула спочатку в задній, і так по чуть-чуть. Я вибрала на цей раз, на перший раз, сірі резиночки, тому що мені рекомендували, хто носив брекети, не вибирати прозорі, не вибирати жовті, тому що це не гарно виглядає. Сірі, в принципі, прикольно, мені подобається. Вона надягнула леску, запихнула брекет, і тоді наділа резиночки. Трошки неприємне відчуття. Але може бути. І ще кожен зуб знов пройшлась тою штукою, яка світиться і пікає. Далі він сказав, що все, можете додому. Я кажу, ні-ні-ні, давайте я налаштовуюсь на дві челюсті, давайте ставте другу, тому що попереду вихідні, якби новорічні свята. Я не хочу з цим затягувати. Він такий, я казав, що можна на дві. В принципі, в тебе така ситуація, що я коли закриваю рот, що можна ставити в самому низу, тому в мене так низько поставлені низу брекети, що можна ставити. Ми спочатку хотіли міні-брекети ставити на низ, а потім передумали, бо їх довше носити. А не можна одну челюсть носити, а іншу не носити. Тобто мені би всі брекети прийшлось би на рік довше носити, чого я не хочу. І почали мені проводити ті самі маніпуляції з нижніми зубами, і почалися проблеми на кривих зубах, коли вона натягувала леску, оця асистентка. Вона натягувала леску, і на кожен зуб надягала резиночку, і на один зуб не налазила резиночку, просто неможливо було. І він каже, перекрути лєскою. На одну лєску взяла, вона зламала, другу лєску взяла, вона не заходила кудись там. Тоді вона взяла таку прям грубу лєску, куча інструментів, щось якось там крутить, рот відкрий, рот закрий, щось якось крутить, підкручує. В кінці було так боляче, що вона це зробила, я закрила рот. І відірвався брекет, тому що зуб дуже втоплений. Це для тих, хто говорить, що в мене рівні зуби. Ні, ніфіка вони не рівні. Зверху, якщо придивитись, теж криво так, чик-чик-чик-чик-чик. Тобто знизу дуже криво, зверху ще терпімо. Зверху просто я випрямила в більшості пластинку, яку я носила в дитинстві, а нижній я так, я чи не носила, чи не доносила, не пам'ятаю. Прийшлося 3 зуби знімати, чи 4 знову. Щось, це все затягнулося на годину ще. Тому що вона знову витягнула ту леску, 1, 2, 3, 4 зуба. Познімала ці всі резинки з цих зубів, витягнула леску. Не повністю, так вона вниз опустила її. Приклеїла той зуб, це знову це почистити, знову це кисла, приклеїла. Знову поставляла леску, знову натягнула резиночки, і знову прийшлось того штукою закручувати. Холодно сиділа. Навіть в один момент я заплакала, я сиділа, мені сльози лились, тому що така тяга була там. Дуже незвично. І я не сказала ще такий момент, коли мені натягували знизу леску, всі передні зуби внизу криві, мені підпиляли, проміжок між зубами підпиляли. Це називається сепарація. Він казав, що сепарацію треба буде робити разів 4, для того, щоб щелепа, зубки мали як розпрямитися куди. Я технологію брекет не знаю. Я не знаю, як так, яким чином зубки стають рівними. Але я поставила. Зараз я така трохи без настрою, тому що під вечір голова сильніше почала боліти. І я вже відчуваю просто така тяжість в челюсті. От прям челюсть така, ніби важка. Плюс болять ясно. Зверху не такі спухші, знизу спухші. І ліва частина обличчя. Зуби всі болять і знизу, і зверху. І де-не-де хитаються. Якщо так похитати, відчувається, що зуби рухаються. Трохи страшно. Тому на вечерю в мене був йогурт соєвий і банан. Пів банани. Я весь не змогла з'їсти. Тобто я дуже голодна, але я просто не змогла. Що як тільки так стискаю зуби, щоб вкусити, і зразу біль така різка, колюча, біль повністю в лівій частині щелепи. Якось так, побачимо. Якщо біль не посилиться, а вроді би нічого не посилюється, то не буду пити обезболююче, на що мені ту хімію, правда? А завтра подивлюся, як мені по їжі, якщо ні, то буду пити смузі. Тому що в день, коли я їла, не було болі, коли я жувала, а ввечері вже так. І мені ще складно так стискати, складати зуби, дуже некомфортно. Таке відчуття, що дуже мало в роті місця, щоб отак стиснути. І болять ці нижні. Дуже болять. Все, Максим як прийшов. Вже буду вам, напевно, знімати завтрашнього дня.
Максимчик, ти з яблучком прийшов до мами? Давай, залазь. Залазь до мене, мій котик. Ти яблучко маєш? Яблучко маєш? Це ти? Ні-ні-ні, не тикай пальчиком в камеру. Це ти, моя жопка, ти. Книжечку. Будемо книжечку читати? Ні? Ти сам будеш читати? Не буду вже сьогодні нічого знімати, спортом я сьогодні не буду займатися. Сил нема просто. Я надіюсь, до Нового року. Я не сьогодні Андрію сказала, до речі, що, о Боже, на що їх поставила? Він каже, Іра, ну зато галочка є, мрія здійснилась, зубки будуть рівні, все буде прекрасно. Я кажу, да, але коли в тебе хтось в оточенні носить брекети, для тебе цей час, що хтось носить брекети, дуже швидко проходить. От в мене коліжанка носила брекети, і для мене цей час так швидко пройшов, вроді би вона носила, потім вже, оп, вже не носить. Ще одна одногрупниця носила, однокласниця носила, і цей час дуже швидко проходив. А коли ти вдягаєш брекети, цей час настільки довго затягується. От я їх тільки сьогодні поставила, але в мене так довго сьогодні триває день. Просто кожна година отак розтягується. От зараз 6:40, а в мене відчуття, що вже година 9-10. Ну коротше, дуже довго тягнеться. Ну я дуже надіюся, що до Нового року я зможу нормально жувати. Вже пофіг на те, що там забивається, все, в мене є іригатор, в мене є щіточки, в мене є дві щітки, жорстка, м'яка, я собі все повичищаю. Піду сполосну рот водою з содою, він казав сполоскувати рот водою з содою, якщо відчуває біль ясно, якщо ясно кровоточить. А так до Новий рік. Я хочу, щоб до Нового року я могла жувати, тому що в мене на Новий рік в планах стакан сухого білого вина, трошки сиру, грам 100. Побач, салатик, олів'єшечка. І якщо мене хватить на чай, то буде чай з круасаном. Я спечу круасани, такі хрумкі, я показувала раз, я в Метро купляю. І нутелла, і банан. А на ранок хочу випити каву з сиром, а потім на перекус круасан, зелень, мій улюблений салат, маш або проростки, бальзамічний соус, уксус той і помідорки. І це так ось, круасан такий хрумкий, цей салат, помідорки або огірки, не знаю, боже. Я так чекаю, так хочу хліба. Стосовно, до речі, я в одному відео казала, що ну нафіг то відео про вагітність, бо я встала на вагу, там була прибавка. Андрій купив мені в той же день нову вагу, тому що я проплакала. Хоча годин, зараз ну сльози, коли дивилась на ту вагу. Він мені купив нову вагу, я в той день зважилась і було 58,9. Тобто нормально. Зараз я коли зазвичай важуся, в більшості 59-59,3. Я розумію, що я до Нового року не буду 55. Мені це дуже важко розуміти, але хоча б 58, отак як зараз стабільно 59, от до Нового року 58 має бути. І це буде прекрасна мотивація, щоб не наїдатися на свята. Оці всякі пончики, оці всякі вареники, полюшки, що там тільки не роблять. Не хвилюйтеся, все добре, у нас просто дитина зараз експериментує. Лазить по стільчикам, залазить на столи, лазить на все, куди може залізти, всюди залазить. І часто падає. А зараз я просто йду. Максимчик, я не йду нікуди, я просто йду з кімнати. Ну він так думає, він починає плакати, щоб я не йшла. Все, до завтра. Зайки, мама тут, мама з тобою лишається. Йому Миколай машинку нову приніс. Гарна машинка. Яка крута в тебе машина! Нічого собі! Це тобі Миколай приніс? Давай ми її пустимо їхати. Всім добрий ранок. Дуже важко вчора засинала. Я лягла 15 по 10. І так боліли зуби. Тепер вже не ліва частина, а права. І знизу, і зверху. Єлі заснула. Нічого не подіяло той німистел, який я випила. Так, я ще не звикла просто. І сьогодні зранку я проснулася від сильної болі. Отут і отут. Просто. І більше болить, щоб ви розуміли, наверху. Хоча наверхи не такі криві зуби. Я подумала, можливо, вага мене порадує.
Тому ми з вами зараз підемо, станемо на вагу, на ту нову, яку купив мені Андрій, яка показує правильну вагу. Я вдягнена так, футболці, штани, але я шкару знімлю. Давайте так, я не знаю, скільки важить камера. Її би десь просто отак поставити. А ну чекайте, я штати візьму. І так, буде так видно. Давайте я верх ногами обставлю. О, отак буде видно. Хоп, хоп. Так, стоп, такого бути не може. Такого бути не може. Блін, такого в натурі не може бути. Чекайте, щось не то. Ну, давайте поставимо інакше вагу. Давайте так її поставимо. Щось не так. Ні-ні-ні-ні-ні, це точно щось не то. Зараз, знаєте, вагу треба перевірити, щоб вона там рівно стояла. Бо тут не рівно стоїть, тут теж. Я не хочу даремно себе розстроювати. От. Перевірила. Знаєте, як я перевіряла? Отак за края і в іншу сторону за края, чи не хитається? Не хитається. Не знаю, що це таке. Ну, ладно. 56,9. Ну, це, знаєте, це по-любому якийсь збій ваги. Я навіть не буду радуватись, тому що вчора було ще 59. Не могло так різко стати 56,9. І якось я пройшла цифру 58-57. От, все, ладно. Максимчик вже їв, а я ні, тому що в мене інтервальне голодання плюс марафон. Я починаю їсти в 10-й. В общем, Андрій знов став на вагу і сказав, що да, вага бреше, тому що я знов зважилася вже 56,8. Тому десь 58 з чимось я важу, я думаю, що не маже 59, не побачимо. Плюс в мене ці зуби болять. От я зараз собі роблю гречку з овочами і проростками, і тофу. Ну, не знаю, чи я це зможу жувати, але я дуже надіюсь, бо в мене і тут болить, і тут болить. І курага з чаєм. Повноцінний раціон. Ну, якщо я це не зможу з'їсти, в мене є ще на сьогодні йогурт.